Я бачу і в своїй практиці, особливо це стосується більше пацієнтів, які перенесли тяжкий ковід і лікувалися в стаціонарі. Там є декілька причин. Для пацієнтів з тяжким ковідом вони були зневожені, була інтоксикація, вони замало пили ріднини, оскільки лікарі були дуже обережні, щоб пацієнти не отримали зайвої ріднини, що погіршило би респіраторний дистрес синдром. Навіть пацієнти амбулаторні з більш легким ковідом, вони менше вживають каву, чай, вони є менш фізично активні, вони і ріднини, мабуть, менше вживають. Тим паче до того доєднується той же самий дисбаланс, вегетативна дисаутономія та в регуляторах роботи серця і судин, зокрема судинного тонусу, і тиск дійсно знижується. Тут якогось дорогого казу немає. Не треба його піднімати штучно. Слава Богу, пацієнти, які мають давно артеріальну гіпертензію, вони знають, як правильно міряти тиск, вони розуміються у своїх таблетках, здебільшого вони отримують 2-3 препарати. Варто порадитись з лікарем, обов'язково не займатися самолікуванням, а лікар просто зменшує кількість препаратів. Далі поступово тиск буде підвищуватися, і тому далі лікар буде додавати препарати. Але не треба боятися цього, це пройде, а адаптувати своє лікування під ті результати вимірювання тиску, які є, і слідкувати за, щоб не зневоджуватися, щоб пити не менше 1,5 літра ріднини на день.